Тамара Зеленецька-Смілянка – ветеран педагогічної праці. Більшу частину життя навчала школярів вести здоровий спосіб життя та займатися спортом. Проте нині цю жінку знають як надзвичайно талановиту майстриню. Її вишиті роботи вражають своєю унікальністю і неповторністю. Про них знають не лише у Смілі, а й далеко за її межами. Тамара Зеленецька створила власну техніку вишивки, відтворюючи на полотні картини Шевченка. Поєднавши талант художника з майстерністю вишивки, пані Тамара по переведеним на тканину картинам Шевченка за допомогою голки і нитки відтворює ефект олівця. За потреби і змальовує деталі нитками. Її унікальна шевченкіана налічує кількадесят робіт. Днями Тамара Зеленецька відзначила поважний ювілей. Привітати з 80-річчям від дня народження смілянку, котра допомагає зберегти генетичний код нації, завітали представники влади та квартальних комітетів міста. Ми буквально на хвилинку, тому що не могли не привітати таку поважну людину. По-перше, однозначно, ви поважна людина, тому що ви бережете національну культуру, національну творчість, історію, генетичний код нації. Мова і мистецтво, і культура – це те, що нас об'єднує всіх українців. Молодець. Те, що будуть приймати майбутні покоління, тому що в цьому сила, однозначно, наша, межичному духу. Тому від міського голови хочу вручити вам. Хорошо. Рамоту – це знак поваги до вас. Угу. До рамоти прилагається маленька така премія вам. Да, це на якийсь вам подарунок. Знаєте, що ми вас любимо, і таких людей, як ви, треба поважати і зберегти. І дай Боже, щоб вам довгих років здоров'я, довгих років життя, щоб ви ще творили, творили і творили. А я ж хочу кабінет Ананко, а ну скажіть, це треба і не треба? Ну, оце оцю картину, да. Ось 30 лет незалежності. Там написано незалежна, вільна, не скорена. Здоров'я, здоров'я, ще раз здоров'я, щоб ще довго нас радували своєю творчістю. А також рада квартальних комітетів. Голова кварткому Шурочка, ми вітаємо вас. Саме головне, ви знаєте, що здоров'я, здоров'я. Здоров'я, ще раз здоров'я і мирного неба нам, спокою, благодаті і Божої, Божого благословення. Щоб на нашій землі був уже мир. Вторую війну переживаємо. Да. Да. З евакуації їхала сюди, приїхала і як найцінніший скарб, Тамара Євгенівна показує гостям свої вишиті картини. Майже на одному диханні Тамара Євгенівна створила близько 40 робіт. Деякі вишивки вже розлетілись світом. Це переконана майстриня і є найбільше визнання. Її творіння тепер у приватних колекціях, у міському краєзнавчому музеї. Одна із картин доповнює експозицію у Черкаському музеї Кобзар. Дуже високо цінують працю своєї матусі та бабусі в родині. Підтримують, допомагають. Нині пані Тамара має ще чимало планів і творчих ідей, тож сподіваємось, що наступні її роботи стануть вдалим доповненням культурного доробку Смілянщини та відтворенням неповторного генетичного коду міцної і незламної української нації.